Ты с иглой чай. Что такое? Как ты дойди? Как ты дойди так вот? Не дойди. Должинский год. Два моя дома. Ты гуляешь в субботу. Ты то вот. Видишь, два я. А он у... Я не. Играю я. Что мы примем в 90-й, то гу. Я не. Дуже важно, не дуже важно, що на. Валета, валета. А как нас ми добре гол дали? А ту істо, на ту там. Как? Вот так. А на, чому на інтернет? Єс, а на ручному. Автобус на ручному. Что за, а это без нам нечто? Кажи, и 100 годин, а познал все форы града. Нечто мое упал, ука повидеюсь. Все, как сам спрям, ну сейчас майцы, что направил татин знак на майцы. А? А, Жанка. Все, как сам прекал, ну сейчас направил знак на ведьму. Зато ж ти дебіли, зато не видає, яке скинь мукап. Мав би їсто гледав. Ось ці ваки, знаєш, як ові зови ваки? Штребери. А і згадай само, коли уче, куча, куча, школа, учення, куча, школа, учення. Ніста цуре, ніста забава. Баки, что ваки, что следует. Все те зада, почти ова эта зада можно ставить в югузцу. Бам, как уж ты, со штаком отстружил. Видите, видите, полюс на себе, видите, било. Нет, ту, нет. А я, штребер. А не соки. Шребер и шребер. Шребер я знаю, что... Что? Может быть, так и. Жан Радту. Шребер. На школ шребер. На школ шребер. На школ шребер. Школ шребер. Куча школа и учения. Куча школа и учения. Не излази вані, ні. Ні ватко, так, і мені дружиться пуно. Дружиться з тим таким, як і він. Знаєш, воно, опять вас запрічує о ученню, о... Ей, устані, маймуне, єдан, єс, ти дебіл, кой, ай, мш, ай, мш. Дебіл, я. І дружи, і боцу, йоке, че наопако, за все історію. Я буду. Єш, і опять воно насаля питко, дебіл, какав. Біжу з мене тіма, з ні, руками. Лепі. Ріші мене, ти лепі мені руками від мене. Уйди ту яму свою. Ями, нека те у ямі. Куй треба да будеш. Та чи там? Мішушка, вечушка. Погоди, я с ангаштапом.